Мабуть, тільки в Чернівцях найліпші журналісти приходять, аби підтримати своїх колег-журналістів. Я розумію, достойних журналістів. А сьогодні, окрім журналістів, приклалися, аби вийшла ця книжка, яку ви бачите на виставці, яку, про яку зараз тут говорити. Це вже переклад, це вже третє видання цієї книжки. Ну і готується в Інсбрук, в університеті, готується на німецькій мові теж таке, таке видання. Отож, чому саме, що я була подивована, що саме цим том переклав на українську мову, це сьогодні будуть говорити перекладачі, ті, хто прилучився до видання цієї книжки. І ще один такий дуже приємний для мене, несподіваний. До цих пір про Петера Димонта завжди писали журналісти-мужчини. Це було нормально, я допомагала всім, чи могла, це знаю Ілісі. І вперше переклад здійснила жінка. Незвичайно приємно ваше сприйняття. Звичайно, це важка тема, звичайно, це такий твір. Моя жінка, не просто жінка. А Демон дуже любив жінок. Ну це я знаю, я думаю, ви це самі скажете. Це він не просто любив, він цінував їх. Він їх піднімав дуже на високий п'єдестал, вони йому взаємністю відповідали, це правда. Але як пані Оксана, от ви доторкнулись до творчості, до Петера Демонта і саме оцю книгу «За Камерон», то я з приємністю послухаю потім, як ви сприйняли ці тексти. Дякую і запрошую, пана Олександра. Дякую. Доброго дня. Так, спочатку трохи якби, такої формальної інформації, а далі вже будемо все глибше, маю надію, занурюватися у зміст. Ця книжка вийшла у видавництві «Книги 21». Видавця нема, бо він тепер в Києві там на книжковому арсеналі, але якби в цьому випадку від його імені вітаю вас. Дуже він радий просив передати, як знав, що буде багато людей. І у цьому видавництві книги 21 уже віддавна, значить відносно віддавна, триває така робота з видавання перекладної літератури. Тобто, і передусім там, передусім Василь Дроняк видає переклади з польської та німецької, що зрозуміло. І от перша книжка в цій якби, в міні-бібліотечці іноземної літератури. Перша книжка перекладена з російської. Правда, про це поговоримо. Вона перекладена з російської, але не зовсім це є книжка російської літератури, бо це явно книжка написана австрійцем, людиною німецькомовною, хоча написана російською, але ще й до того чернівчанином. Так що важко сказати, чи це нам взагалі іноземна література. Крім того, ця книжка потрапляє в ще одну серію, яку розпочало видавництво книги 21, тобто серія літератури табірної і в'язничної. Там вже, може, хтось пригадує в цій серії, ну це не є серія, але умовно можемо так вважати, там вже виходила книжка Казіміра Мочарського «Розмови з катом», де йдеться про ув'язнення комуністичне польське, в якому сидить есесівець і вояк армії Крайової. Там виходила книжка Герлінга Грудзінського «Інший світ», де поляк-автор потрапив у сталінські табори. Там на підході, маю надію, що цього року вийде книжка польського автора Тадеуша Боровського вже про Аушвіц, про, відповідно, гітлерівський концтабір. Ну і ось В цьому товаристві також вийшла книжка Вернона Креса «За Камерон», як ми скорочено її подали, «За Камерон 20», ніби трохи перегукуючись з відомими українцям назвами, так, наприклад, «Вавилон 20», щоб не робити «За Камерон 20-го століття», як на роман трохи задовго звучало.
І оце, власне, той формальний вступ. А тепер я попрошу трохи розповісти Юрія Чорния про те, бо скажу так, що, як ви вже чули, переклала книжку Оксана Пендерецька, а я редагував переклад, і що я там ще робив, то потім ще розкажу. Тим часом все-таки ідея походила від Юрія Чорния, він це все замутив, він хай тепер і перший розхльобує. Ну, хочу одразу внести ясність для колег, для шановних гостей. Вернон Крес – це псевдонім. Ми вже з'ясували це, я думаю, це всі розуміють, усвідомлюють. Справжнє ім'я цього чоловіка – це Петер Демонт. Є пояснення цього псевдоніма, я не буду зараз відволікати вашу уяву на такі дрібниці, увагу. Тут в післямові є розшифровка, що він мав на увазі, коли придумав собі такий псевдонім. Просто ми повинні розуміти, що за цим іменем ховається інша людина. Так само за цим номером також ховається, ну, та сама людина, це також можна було би просто замість Вернон Крес залишити тут цей номер. Табірний, і це теж був би Петер Демон, тому що це його табірний номер. Він, коли підписував свої листи, то він завжди писав там колишній Петер Демон, писатель Вернон Крес, зек номер 31504. Ну, в радянських таборах номери на тілі не наколювали, нашивали на одяг, тому таким чином. Стосовно, я би хотів сказати, як ця книжка з'явилася. Писав він її фактично наприкінці 60-х, на початку 70-х років ніби завершив. В той час він уже звільнився давно з табору, жив у селищі Ягідне, це районний центр Магаданської області, працював вантажником, розвантажував, то були 60-ті роки, як я вже сказав, розвантажували вручну. Він працював на базі продовольчо-промисловій. Через цю базу забезпечували усім необхідним всіх мешканців району. А ну, щоб ви собі уявляли, це не такий райцентр і район, як у нас тут маленький на Буковині. Цей район може так, як, дай Боже, пів України, тому що Магаданська область дуже велика. І через ці склади йшла мука, взуття, одяг, посуд, ну все, що хочете. Розвантажували вони це все, я ще раз повторюю, вручну. Він був звичайним вантажником, навіть не бригадиром. А вечорами приходив з роботи, ну і щось йому замало було цієї вантажницької роботи. Такий він був чоловік досить активний, непосидючий. Хотілося йому поділитися цими спогадами, тим більше сприяла ця атмосфера суспільна, хрущовська відлига, якщо ви пригадуєте. Ну, і почав писати. І так воно йому гарно пішло, що він досить швидко написав отакий товстелезний книжку, не знаю, роман, це спогади. Ми називаємо це документальним романом. І заховав у сховок. Ясно, що видавати ніхто тоді не збирався цю книжку. Вона лежала, зберігалася у його друзів навіть вдома, не у нього вдома, тому що в нього час від часу здійснювали обшуки. Все-таки він був колишній політв'язень, він не просто був там ув'язнений за якоюсь кримінальною такою статтею, злочином. А політв'язень, тому на початку 70-х, ви пам'ятаєте вже, ну ви не пам'ятаєте, у брежнівські часи трішечки вже ці гайки закручували, обшукували. Коли він нарешті переїхав до Москви, а до Москви він зміг переїхати тільки коли вийшов на пенсію. Він, до речі, тоді розписався з своєю дружиною. Вони раніше там підтримували стосунки, ну, але до неї він переїхав жити в 78-му році. Поїхав він без цієї книжки. Книжка продовжувала зберігатися у сховку. Була така там жінка, до речі, з українським прізвищем Вера Амельченко. І вона зберегла її. Десь на початку 80-х він попросив її прислати рукопис йому до Москви. Ще цікавий такий нюанс. Дружина теж долучилася до цього процесу. Для того, щоб в разі обшуку не знайшли, ну що, власне, за книжка, вона переписала її від руки.
Ну і так, якби слідчі дивилися, чи там хто обшуковує, ну щось від руки написано, йди знай, що це таке. Можете собі уявити, переписати таку книжку від руки? Мені складно це уявити. Ну і таким чином вона потрапила в Москву. А вийшла вже на початку 90-х, коли, коли з'явився цей можливість друкувати подібного роду літературу. Мені здається, що вона вийшла трохи запізно. Якби вона вийшла в 88-му, 89-му роках, вона б прозвучала, мені здається, зовсім інакше. Тоді був попит на таку літературу табірну. Вона досить так пристойно написана, але, знаєте, з незалежних від автора обставин, як кажуть, зуміли її надрукувати лише в 92-му році. Союз уже розвалився, пам'ятаєте, на той час. Гіперінфляція, економічні негаразди. І вона не прозвучала так, як повинна була би прозвучати. Ну, це то, що коротко стосується самої книжки. Якщо будуть питання по автору самому, по письменнику, то я... Єдине, що хотів би додати, як ми в Чернівцях довідалися про нього. Я особисто довідався, вперше почув з повідомлень прес-центру Чернівецької міської ради. Пригадую, прийшла інформація, що Чернівецький міський голова тодішній, ну і, напевно, останній, бо більше у нас не було з того часу, був десь у Москві, зустрічався, а я взагалі так, ну, мені подобаються книжки різні, письменники. Я зразу подумав, що таке, я ніколи не чув такого письменника. Перевірив через Google там. Ну, тобто, довідався таким чином, що з'ясувалося. Стало відомо в міській раді, там, через якихось посередників, я зараз не буду заглиблюватися, що є така людина, ще жива така людина, колишній чернівчанин. І от вони зав'язали з ним стосунки, я так розумію. Міський голова був там, може він захоче, може, скаже. Да. Може, власне, у цей момент я тебе і переб'ю, і останнього міського голову попрошу самого розповісти, як це було. Я сподіваюся, що я не останній, що буду. Без надії сподіваюся. Літературний вираз, да, надії мало, але сподіваюся. Шановне товариство, доброго дня. Я багато не буду заглиблюватись. Ми поїхали це завдяки разом з Володимиром Кілінічем, і тоді в посольстві нашому працював, треба згадати ще одну людину, Володимир Саєнко, який, ну, ми поїхали, декілька в нас було речей. По-перше, пересвідчитись, потримати в руках грамоту Олександра Доброго про заснування, про перша писемна згадка Чернівців історичного музею. І зустріч з Іриною Петрівною, вже вдовою Петра Демонта. Ми провели в неї досить тривалий час, де звідки дізналися і домовились про те, що вона передасть чернівцям бібліотеку, яка от, в муніципальній бібліотеці тут і є. За нашими плечима. Да, вона там його речі. Дізналися про цю непересічну людину, чернівчанина, взагалі от, доля якого ми мало знаємо саме періоду того 40-х років, як це насправді відбувалося. І це був той живий свідок, який от вніс 14 на 15 червня 41-го року, якого без всяких судів, слідства і так далі завантажили в товарний вагон і відправили туди подалі. Ось. Далі все це, ну, у нас була дуже цікава його жінка Ірина Петрівна. Я думаю, що в цій книгі, от «За Кемерон 20-го віка», вона в 2009 році було її перевидання, і вона передала мені ще, ця книжка в мене є. Ось, мені здається, що вона про це мовчить, вона була журналісткою. Я думаю, що багато до її редагування, мені так здається, доклала й вона зусиль. І те, що вона зберегла, це її заслуга Ірини Петрівни. Ми домовились про бібліотеку, вона була передана чернівцям, ми її розмістили тут. І те, що сьогодні відбувається така подія, це дуже визначна подія, адже є люди, які переклали це на українську мову і українською мовою.
І це гарний такий гарний сигнал. Я хочу також відзначити окремо, ми відрядили тоді потім Юрія Чорня, він не каже, ну, відрядження відправили від міської ради для того, щоб він поспілкувався з Іриною Петрівною. Ось і таким чином він зміг як фахівець, як журналіст, як просто колега більш, ну як сказати, більш доступно, більш професійно донести до чернівчан. І якщо, ну, модне таке сьогодні слово, розкрутити ім'я Петера Демонта в Чернівцях. Можливо, це воно так не по-журналістськи, не по, так сказано, але мені здається, що воно відповідає цьому. Адже він, його роман «Декамерон» 20-го століття, він, ну, перегукується з «Декамероном». Він написаний в формі новел. І що, як відзначаєте літературні критики, чим він відрізняється від інших? Тому що, не дивлячись на те, через що пройшла ця людина, у своєму творі він не, ну, беріг психіку, скажімо так, сьогоднішніх читачів, на відміну там від Шаламова, там і інших тих, які в кінці 80-х, на початку 90-х, раніше те, що казав Юрій, друкували свої твори. Книга цікава, ну, але така серйозна, можу так сказати, і треба читати не, ну, як, да, не ну, думно, можу так сказати, для серйозного читання. Ось, і щиро дякую тим людям, які роблять ці гарні, добрі справи. Дякуємо і вам. А то, Юрій, я ще би тебе хотів запитати про те, яким чином все-таки ти домовився з Іриною Вєчною про те, щоб ми її видали в Чернівцях. Її, значить, книжку, а не Ірину Вєчну. Я зрозумів. Ну, у мене з нею, ну, неймовірно такі бурхливі і одночасно теплі стосунки. А й десь 90 вже, ні? Їй 87 років. А, то ще можна. То ще. У нас після того, як ми познайомилися, дякуючи. Да, вона неймовірно цікава жінка, вона неймовірно, незважаючи на вік, прогресивна жінка. Ну, вона, тут теж ще це не сказали, донька генерала сталінського. Коли під час війни Сталін проводив засідання ставки десь там на метро Кіровський, він був присутній на тих засіданнях, Петр Пантелеєвич Вєчний. Ну, він цікавий чоловік. То я до чого веду? Вона отримала, безумовно, чудову освіту. Вона людина широкого світогляду. І спочатку, чесно кажучи, вона скептично сприйняла ідею саме перекладу. Вона казала так, я, ну, чому виникла ідея саме в Чернівцях? Бо вона ніби мені духовну таку спадщину передала. Каже, ти повинен тепер вести ці всі справи Демонта, він помер, я вже стара, ти повинен це все от організовувати. Я кажу, я погоджуюсь організовувати, але тільки за умови перекладу. Ну, спочатку вона здивувалася, чесно кажучи, все-таки у них там, у росіян, є така упередженість трішечки проти. До речі, цієї упередженості немає в Демонта мовної. У них є упередженість щодо перекладу. Вони кажуть, ну, для чого вам перекладати, якщо і так всі знають російську мову. Ну, але я завжди на це кажу тоді, а для чого взагалі ця Україна, а для чого батько, от присутній тут Тарас, на 25 років туди йшов, на Колиму. Тоді нічого цього не потрібно насправді, будемо всі розмовляти однією всесвітньою мовою, та й добре. Тобто ти пропонував на англійську перекласти? Ні, я пропонував на українську перекласти. І вона спочатку, от я кажу так, з сумнівом, а потім їй сподобалась ця ідея, вона безумовно зацікавилась. Тим більше, що я їй сказав, що будуть дуже серйозні люди працювати над цим. Я то розуміюся на літературному процесі. Обманув таки багато. Я просто сказав, що це буде в хороших руках дуже. І вона погодилася. Ну і мені здається, що книга настільки, от ви ще всі її не читали, я от казав Оксані, я після прочитав вже ж, да, верстку, тому що я боявся, що там внесли всі ці наші правки. Вона настільки органічно зараз, мені здається, звучить українською, що в мене таке враження, ніби він написав її українською. Дуже легко читається, доступно. Ну, це то, що історії видання. Добре.
Ну, вже мало піти трохи не так, але пішло так, як пішло, тому... Та ще спитаю. Ні, я маю на увазі, що оскільки вже прозвучало, що ця книжка «Декамерон» перегукується з Декамероном, то може я дотисну вже цю тему, а тоді перейду до розмови з перекладачкою. Отже, справді, як точно літературознавчо зауважив Микола Трохимович, ця книжка відрізняється від інших книжок табірної теми, власне, інтонацією. Так? Тобто, я її за це ані хвалю, ані критикую. Я констатую той факт, що, припустимо, оповідання Варлама Шаламова, так, написані з цього погляду абсолютно безпросвітно. Так? Він показує, що табори, зона – це місце, яке винятково калічить і вбиває людей, і нічого абсолютно доброго звідти винести не можна. Петер Демант, чи вже автор Вернон Крес, називаючи свою книжку «Декамерон», і я вже говорив сьогодні на камери, що спочатку, коли Юрій мені це запропонував, я якось трохи так не дуже позитивно був налаштований до такої назви, тому що мені здавалося, що це якийсь вже надмірний постмодернізм, «Декамерон», про табори, так, ну, тобто гра слів, а про що? Це ж все-таки сталінські табори не дуже таке місце, яке надається до різних обігрувань. Ну, тим часом назва виявилася виправданою, коли я вже прочитав текст, зрозумів, що вона виправдана, в тому сенсі, що Крес справді намагається все-таки про найчорніші речі не писати. Це він свідомо про це попереджає читача. Всі ці жахіття там є, але так ніби трохи на задньому плані. Він на перший план висуває або намагання людини залишитися людиною, або навіть якісь часом оці вставні гумористичні трохи новели, або сам виробничий процес. Так? Ця книжка розповідає про те, як там працювалося. На відміну, знову ж таки, від інших, ну, не всіх, але все-таки, на відміну від того Шаламова, десь там є у Солженіці на цей виробничий процес. Але загалом робота в таборі – це завжди мука. І в'язня не надто обходить, виконує він норму чи не виконує, а обходить його, де вкрасти шматок хліба, щоб з'їсти і вижити. Тим часом Вернон Крес занурюється в те, як вони там риють, миють, копають, дають план, не дають план, і до цієї теми я ще повернуся. Але, власне, оце я хотів сказати, тобто про те, що книжка трохи освітлена і гумором, і якимись життєствердними такими мотивами. І, ну, власне, для цього, бо може вже найвищий час 5 хвилин щось зачитати, і мені здається, що цей уривок якраз є квінтесенцією того, про що я говорю. Це було на копальні «Новий піонер», куди збирали на літо непотрібних у Магадані працівників, звичайно, ув'язнених. Ми перебували під контролем самого начальника Далбуду Нікішова, що приїжджав сюди досить часто з перевірками. Тому в таборі було чисто, між наметами клумби з квітами, за якими доглядали хворі. Але для тих, хто не вважався дистрофіком, а до загону цих щасливчиків можна було потрапити після довгих мук і побиття, існував залізний закон – кожен мусить виходити на розвід. Липневий теплий ранок, дзвінкий удар у рейку, що кличе на розвід, мене мало турбує. Я працюю титанником і щойно повернувся зі свого робочого місця, де готував окріп для денної зміни. Я актований і чекаю на відправку до магаданської інвалідки. У 29 років, маючи немалий зріст, важу менше 50 кілограмів. Лежу на своєму привілейованому нижньому місці у передньому кутку, а під жахливий звук лише солодко позіхаю і збираюся ще трохи подрімати, аж доки буде треба гріти воду для обіду. В сусідньому наметі лунають рики, вигуки, глухі звуки ударів і зойки побитих. Тепер черга за нашим наметом. Влітають староста, нарядник, ще кілька осіб з вельми туманними посадами, які відрізняються від рядових зеків тим, що в руках у них неодмінний атрибут влади – дрин, чи в перекладі з колимської – здоровенний кийок. Лунає славнозвісний клич «Вимітайся без останнього». Ці ж слова тисячі разів повторюються в багатьох сотнях таборів. Слідом за кличем здіймається кийок, і сотні тисяч зеків щуляться під страшними ударами. Сторожі трудової дисципліни юрбою кидаються довгим проходом між нарами.
Серед них то тут, то там шмигають ті, хто спізнився на розвід, тягнучи за собою ватник, черевик чи онучу і намагаючись якнайшвидше вискочити з небезпечного місця. Одного вперіщать кійком по спині, інший дістане стусана в пах, яка честь від самого нарядника, і волочиться зі стогоном, зігнувшись в баранячий ріг до виходу, боязко озираючись назад. Та боятись нічого, вся банда зайнята. Зібралась біля нар, на яких відпочиває якийсь чоловік. Він лежить на горі під ковдрою, і навіть найдикіший окрик не виводить його зі стану олімпійського спокою. «Ну, падлюко, ти в мене поскачеш», – репетує староста, і, піднявши кійок, дає знак до наступу. На лежачого сиплються удари. «Дрин ходив по ньому», – кажуть в таких випадках колимські барди. Б'ють, відштовхуючи один одного, лаючись несамовито й огидно. Тоді зойк. Хтось у запалі бійки вдарив нарядника в плече, один кійок розлітається на шматки, жертву стягають з нар, топчуть під борами, тицяють кінцем кійка в пах, в обличчя. Побиття йде тепер тихо, зосереджено, чути лише удари й тріск ламаних ребер. «Марно ви там стараєтесь», – лунає зненацька голос днювального Федорова, що повернувся з їдальні. Він ставить на збитий з ящиків стіл казанок із чаєм, а на клапоть газети кладе шматок хліба і два великі оселедці. Кати відірвалися від своєї жертви і повернулись до Федорова. Він ще вночі врізав дуба, тільки ліпила покликали в гуртожиток довільного, не встиг подати список для моргу. Даремно мордував покійника, хлопці. Значить, ну таке смішне. Я навів цей приклад, власне сам Демонт наводить його на початку книжки, як отакий приклад чорного гумору, з іншого боку, якщо абстрагуватися від того жаху, який є навколо, так, то все-таки аж ніякої великої шкоди від того, що били вже покійника, нема. Так? Тобто це, як сам Крес потім підсумовує цей епізод, і сміх, і гріх. Але ось такий приклад, мені здається, що стилістично і сюжетно цей приклад дає непогане уявлення про те, якою загалом є книга. То може би я звернувся до перекладачки. Значить, запитання, навіщо перекладати було з російської, я не ставлю, бо Юра сказав, що так має бути і кінець. Так? Тим часом, ну і звичайно, що ми з видавцем, з Василем Дроняком, цілком цю думку підтримували. Ну а зрештою, що би я мав там робити як редактор, якби не було перекладу, так? Російський варіант вже відредагувала була Ірина Вєчне. Отже, питання в іншому. Що було, може, особливого? Чи було щось важкого саме в перекладі цього тексту? Бо загалом, відповідаючи на можливе запитання, чи з російської важко перекладати, дуже скажу, що найважче, бо всі майже можуть звірити, чи добре ти переклав. Так? Тим часом так, з китайської я впевнений, що можна би було зробити добру кар'єру в Чернівцях, але що тут було чогось такого особливого? Ну, в цьому конкретному випадку з російської перекладати було особливо складно, тому що там, де виникали труднощі, це, як правило, були поняття, які не мають словесних відображень в українській мові. Тобто це була табірна лексика, табірне арго. От, і це, мабуть, перший пункт, який створював труднощі. А другий, я ні в якому разі не хочу применшити рівень володіння російською мовою Петера Демонта. Безумовно, він прекрасно знав цю мову, і на лексичному рівні вона в нього багата, різноманітна, але спосіб мислення видає синтаксис, а синтаксис тут часто німецький. Відповідно, дійсно, не завжди можна сказати, що це перекладалося з російської. Іноді доводилося робити якісь зусилля для того, щоб це зазвучало, ну, хоча б українською, так як воно може звучати. Але скажу, Ну і ще я перепрошую, безумовно, оскільки тут дійсно багато табірної праці, то це виробнича лексика, гірнича, зокрема, лексика. Гірнича справа і в Україні неабияк розвинена, але оскільки все це
за часів Радянського Союзу було централізовано, то до сьогоднішнього дня в словниках із гірничої справи знаходимо буквально російські кальки. На цьому рівні можу похвалитися, що я слово придумав. Не знаю, чи приживеться. Там робітники носять в такому у вигляді піраміди, якби, ну, ящик, не ящик, така якась трапеція перевернута. Бо там щось мають бути різні секції, там порода носиться в тому. І вона називається яндовка. Ну і перекладай таке слово, як яндовка. Ну, лишити яндовка, чи українізувати на зразок Азарова яндівка зробити. Тобто, і я просто почав рити, що ж воно за біда, та яндовка. Ну і виявляється, що від давнього слова яндова, такий посуд, який якраз сходиться, звужується донизу. І тим часом в староукраїнській мові знайшлося слово яндила. Так? А таким чином, раз з яндови вони собі дозволили зробити яндовку, то я з яндили яндилку. Так що маємо яндилку. Але щось про це, ще про щось мало бути, секунду. Власне, про той синтаксис, що якщо будете звертати часом на це увагу, що вам здається, що трохи якось, то так трішечки синтаксис вас якби зупиняє, так, то майте на увазі, що це зроблено навмисно, тому що не хотілося переписати зовсім, так? Там, де синтаксис в російській мові був не дуже російський, ми так само залишали ніби такий не дуже український. Ну, щоб просто є різні ідеї щодо того, як має робитися переклад. А моя полягає в тому, що читач перекладу має відчути те, що читач оригіналу, так? Якими засобами — це вже моя справа, але в результаті, якщо читач оригіналу мав 20 смішних випадків, то й читач перекладу має мати. Якщо той мав 20 якихось словесних ігор, то і український читач їх має мати не обов'язково в тих самих місцях, так? Бо не завжди це можеш викрутити саме там. Але тут не можеш, в іншому місці можеш, разом маєш нічию. Тобто оцей принцип якийсь компенсаторний, ми цього принципу намагалися спільними зусиллями дотримуватися. Може би я ще запитав тебе, вже як психолога, не ображайся. До речі, мені це теж цікаво. А, власне, я коли, я вже про це тут заїкався, що дивна річ, так? Людина ні за що потрапляє на Колиму. І живе на цій Колимі багато-багато років. Так? Фактично все своє найкраще життя. Хай буде, що не все це життя у в'язниці, але все одно, разом там з війною, з тим, від арешту до виходу, це також 32 років. 32 роки він провів на Колимі, десь на Колимі. Понад 30. Так, але за 18, як... У в'язниці. І тепер, так, ну там щось втікав під час війни, знову потрапив. Я потім можу, якщо треба, так, пояснити. Це, і ця людина починає, їх виганяють на роботу. І вона, працюючи, починає перейматися результатом, так? Їй стає цікаво, щоб таки зробити, щоб виконати план. Зрозуміло, що є якісь такі просто відрухові речі в нашому організмі, що вже як взявся щось робити, ти хочеш зробити добре, як вже рубаєш дрова чи на себе, чи на пана, то вже входиш в раж і рубаєш. А однак, так, це ж з дня в день, з року в рік. А він, однак, цим всім цікавиться. Він цікавиться, як це функціонує, які між таборами зв'язки, хто кому що постачає. А чи не шпигун він час? Ну, значить, мене то не дуже цікавило, бо якщо би він був шпигун антирадянський, то, звичайно, в моїх очах би йому це додало великого плюсу. Але мене цікавить оце. Так? Чому? Чому йому це цікаво? Що це за психологічний феномен? Чому він добре працює на ворога? Ти знаєш, мені видається, що дві причини можуть бути, і ми точно не дізнаємося, що головна. Ну, насамперед, він був вихований в австрійській родині на відповідних цінностях, і працелюбність, ретельність, обов'язковість точно серед цих цінностей були не останніми. І отака інерція засвоєного з дитинства, вона, очевидно, і в таких умовах спрацьовує.
А по-друге, мені видається, що це був його і, мабуть, не тільки його спосіб вижити, тому що в гострій конфронтації з дійсністю, в якій ти знаходишся, ти не можеш перебувати довго. Ти мусиш в якийсь момент прийняти той факт, що а тепер ти живеш отак і довкола тебе оце. І враховуючи те, що він мав інженерну освіту і загалом був людиною з такою якоюсь цікавістю до життя, я думаю, що це його почасти і рятувало. Тобто не втомлювало ще більше, а навпаки рятувало, тому що він залишався хоча б в цій частинці собою, відчував свою цінність, і, можливо, це був його шматочок свободи в таких умовах. Угу. Свобода на виборі така виходить. Угу. Ще одна така тема, бо мав би тепер я розповісти, а що ж я там як редактор робив. Як редактор я редагував переклад, це перше зрозуміло. Але друге, і це може якраз причина, то прозвучить трохи по-дурному, бо причина пишатися редагуванням це занадто, але принаймні є така тут виконана певна робота, яку я вважаю важливою, і може навіть самій вдові Вернона Креса. Було би цікаво дещо довідатися з того, що ми тут, з того, що я тут доредагував. Краще не треба. Може не про все, але про дещо. Значить, само собою, що в книжці були епізоди, з якими я не міг погодитися, в якому сенсі? В фактичному, так? Я не міг змінювати оцінок, так? Якщо автору хтось подобається, хтось ні, то я не перепишу навпаки. Це я просто пам'ятаю, як колись на презентації перекладу Віктора Єрофєєва якась пані питала мене, а не Єрофєєва, чому там так багато сексу? Кажуть, та я ж перекладач, я ж не міг там партійні збори вставляти замість його тих сцен. Значить, тут ти не маєш ніяких можливостей щось змінювати. Натомість, є такі речі, як примітки. І, на щастя, в цій книжці дуже багато авторських приміток. Тобто, якщо додати ще за 10, то книжка від того формально не змінюється. Вона і так має 200 чи скільки там приміток. І от, власне, на рівні цих приміток я спробував додавати ту інформацію, яка з роками, наприклад, перевірилася і виявилася трохи не такою, так? Щоб не змінювати сам текст, на що нема права, можна було робити примітку. Але найважливіша примітка на цю книжку всю стосується найближчого друга Вернона Креса. Ірина Петрівна вважає, що це головний герой цієї книги. Це вона так каже. Так вона вважає. В якомусь ідейному сенсі, мабуть, має рацію. Так? Тобто цей образ точно найкраще запам'ятовується, може, поряд з цим повстанцем Батютою. Це два дуже добре виписані образи. Бо інші ясно, у нього дуже багато там людей проходить, колима, і він про кожного потрохи вставні ці новелки, але є персонажі, яким є три їх загалом, тих, але один такий... Два українці, один якийсь... Два українці, один якийсь сербо. Шахрай. Два порядні українці, а один якийсь шахрай. Але серед них, звичайно, найсвітлішою постаттю сам Крес весь час прямим текстом називає Онуфрія Перуна. І він... пише про нього весь час дуже позитивно, з захопленням, як про надзвичайно обдаровану людину, як про генія у оволодінні різними мовами, як про і так далі. Причому там є такі, ще й цікаві, що декотрі то там українці були такі, а от Онуфрій ніколи не був такий, мається на увазі, ані там якось націоналістичний надто, або ще якось, бо в ті часи, коли автор пише, то він, звичайно, що так до українського націоналізму приглядається з острахом. При цьому, що цікаво, на сюжетному рівні цього ніде нема. Вони завжди виявляються позитивними персонажами. Натомість у роздумах виходить, що ой, щось не так. Потім знову бачиш його в сюжеті і знову виявляється, що це цілком позитивний персонаж. Так? Але в роздумах, вони з тою Україною. Тобто він в ті часи не вірив в незалежність України, відповідно, всілякі такі
якісь ніби спроби боротьби за Україну вважав зайвими, які лиш дурно ведуть до кровопролиття і так далі. Так чи сяк, закінчується розділ про Онуфрія Перуна так. Минуло багато літ. Я роками шукав слід мого друга. Їздив до рідного села Зіни, її батьки вислали після засудження дочки і зятя, і ніхто не міг мені повідомити, куди. Але десь та живе мій товариш Онуфрій. Його, поза сумнівом, звільнили за амністію, ймовірно, і реабілітували. Живе зі своєю дружиною та, можливо, інколи згадує, як ми розсували дріт табору і тішилися разом від того, що нам дали наші спільні друзі, вчителі та книги. На цьому закінчується розділ. На цьому я роблю примітку, яка займає цілу сторінку. І, власне, тепер вже можна буде в Москву передати дані, що сталося. І яка була стисло, але доля Онуфрія Перуна. І тепер, звичайно, примітка ця би не була можлива, якби нам не допоміг певний чоловік, якого я прошу, щоб ви справді привітали оплесками. Отже, син Онуфрія Перуна Тарас. Нема примусу, але, може би, ви хотіли кілька слів. Насамперед, хочу висловити величезну слова вдяки і поваги до всіх людей, які причетні до книжки, до її перевидання, до перекладу, за вашу роботу, за збережену пам'ять. Справа в тому, що, якщо пам'ятаєте часи, треба зазначити, що майже до самої смерті практично тато мені нічого не розказував про все це. Вся інформація доходила через родичів, через знайомих, через потім пізніше там якісь появлялися статті, вони там дуже часто протирічили на другому. Я ж був відмінником, комсомольцем, секретарем комітету комсомолу, факультету, був членом партії. І перший раз, вчився я на закритому факультеті інженерно-оптичному. Ось, і я ж бачив маленьким ще оці архіви, вони там десь були сховані, я ж долазив по шафам, тому що бачив документи про засудження, статті, виписки, там реабілітації. Ось, і коли вже мені прийшлося заповнити анкету, я тата запитав і сказав, що пиши кругом, що батьки не судимі, ніде не були. Ви ж пам'ятаєте, які це були анкети тоді. Ось, і дивом. У нас процентів, напевно, 20 із факультету за якусь неблагонадійність, там якісь мілкі такі були, якісь родичі в Польщі, там ось, виключалися в факультету, я якимось дивом чомусь залишився. І вже коли, після закінчення університету, це був якісь там 83-84 роки, йшовши перше на розподіл, як звичайно тоді було, давали молодим спеціалістам квартири, скажімо, не тим, хто першим був в черзі, я отримав розподіл десь в Свердловську область. І тоді Комітет державної безпеки на Шевченка, вони ж десь, починаючи з якихось старших курсів, вони тримали на контролі спортсменів, там, відмінників, хто добре вчився. Ось, і мені запропонували роботу після закінчення там. Я поїхав додому, тоді батько вже лишився один. Ось, і він мені тоді сказав, що якщо ти туди підеш в роботу, то більше не приїжджай. От. І я тоді зрозумів, що, не знаю, мене щось перемкнуло, більше це питання не виникало. Він не розказував, тому що беріг, я ж розумію, зараз розумію, то треба було берегти, щоб не наламати дров, не попорати життя. От. І я тепер давно зрозумів, як то йому було. Скажімо, коли я був членом КПРС, він нікому не говорив, він був категорично проти. От. Перший раз, коли я був одружений, це була дівчина з Свердловської області, вона говорила чисто російську, дітати це було, напевно, дуже страшно. Ось вона принципіально не хотіла розмовляти українську мову, хоча вона розуміла це. От. То вже не вернеш, так воно вже сталося, як воно сталося. Як воно йому було, коли його віруючу родину після відбуття сроку заставили завідувати сільським музеєм, який розміщувався в церкві. Ось. Тим не менше, це, не дивлячись на все це,
У нього було дуже хороше відношення зі сторони односвітян до нього, до нього всі бігли там перекладати якісь листи якомусь там, тому що половина села якісь були родичі там в Канаді, в Америці. Ось книжка, звичайно, я перший раз прочитав цю главу, що коли з'явився інтернет, я просто набрав Фліперон в пошуковій системі і наткнувся на Декамерон, главу. Мене тоді вразило, тому що там я звідти почерпнув теж декілька таких фактів, яких просто не знав. Просто не було, звідки я знаю. Є там якісь біографічні неточності, ми з Юрою тоді говорили. Це в примітці, Саша, все виправ. Воно вже абсолютно нереальне бюро. Книжка, звичайно, має право на якісь художні вимисли, вона не документальна, я так думаю. Після того вже з'являлися статті в газета, почали їздити якісь люди, там заліщики з вікна, там книжку видати, найбувшихся в історії. Там була книжка Тамари Марусик з університету про студентство. І, ну, з Камерона, звичайно, це найсильніше, що я читав. Прочитали мої діти всі троє. Скажіть, а батько знав, що він став героєм книги? Ви не знаєте, правда? Ні, не знаю, тому що він помер в 91-му році. Ну, книга була написана, вийшла в 92-му. Я думаю, що він не знав. До нього часто приїжджали якісь незнайомі люди. Я так розумів потім, що це його товариші по таборам. Це може питання якісь хтось. Дякую. Ну, власне, настає цей момент, що обов'язкова програма виконана. Якщо є в когось запитання до будь-кого, то запрошуємо до цих запитань. Ще одна така річ, як ви бачите. Можу вам сказати, що сьогодні ви маєте можливість розкупити майбутню бібліографічну рідкість. У зв'язку з тим, що друкарі перелили фарби. Тому таких примірників є лише 50 сигнальних. Наступні будуть виправлені і світліші, але ясно, що ці, які були на презентації з перелитою фарбою, то вони скоро стануть дуже раритетом. І власне, на цій веселій ноті я закінчив те, що я хотів і мусив за програмою сказати. Якщо є запитання або якісь зауваження або щось, то просимо. Але якщо нема, то можна продовжити спілкування таке. От Василь Іванович, неофіційне. Бабух, я бачу, хоче щось сказати. Я попробую говорити штрихово або спонтанно, я прийняв. Тобто набір таких, бо немає чіткої там якогось такого виступу, але є дуже цікаві речі. Перше, під склепіннями цього будинку, в цьому кабінеті, зокрема, сидів видатний кінознавець, покійний Володимир Якович Дячков. Значить, він часто, коли Ступка приїжджав до нього в гості, потім ми сиділи отут, і бутерброди йшли в рух, і вживання було. Богдан Сильвестрович Ступка сказав, каже, ви ще, хлопці, не знаєте, кого ви маєте в Чернівцях, такого кіномана і кінознавця. Так от, улюбленим, значить, Володя часто згадував цей факт, він називав геніальним кінофільм «Холод 953-го». Знаєте, закінчується дуже потрясаючим епізодом, я його тепер бачу. Коли Лузга, як пригадуєте, герой, вертається вже і на свободу, йде старою Москвою і несе маленький рюкзачок порожній, і до нього підходить такий же, як він, і просить припалити дзигар. І коли вони подивилися один в одному в очі, вони все зрозуміли. Це справді геніальний кадр, розумієте? Так, от я перехожу, згадую, Володя Дячков знав, що каже. І от в цьому приміщенні пройшло його півжиття і мого теж, бо я теж тут працював. З приводу заголовка. Я часто вечорами, коли після хвороби, брав простеньку книжечку одної викладачки факультету журналістики, яка називається «Муки. Заголовка». «Муки» – точна назва. «Муки. Заголовка». Отже, «Декамерон 20» – це видатний заголовок. Журналісти це повинні знати. Колись у моїй практиці є така Віра Китайгородська,
Знаю. Значить, яка написала матеріал, вона сама села на Горіни Кременецького району, написала матеріал, присвячений пам'яті тих, хто вмер від Голодомору в селі на Горіни Кременецького району. І мама Кілемарницька. Кілемарниця, загинуло багато людей з цього села. Вона написала простесенький матеріал з дуже цікавим заголовком. Посійте їм жито. От посійте цим людям, які вмерли від голоду, посійте їм жито. Це приклад прекрасного еталону журналістського заголовка. Так, я, тому я завжди, дехто каже, там хтось побоїться, за камером, здорово, це здорово, це потрясаючий заголовок. А тепер я перехожу далі, місток прокладаю. Значить, так сталося, коли що я закінчив школу, і треба десь було працювати, бо тоді треба подивити вустав. І от мене брат, а брат був секретарем райкому мій, по матері мене були, брати Гнеп Манолій Дмитрович, він мене влаштував в село Онут Заставнівського району. Онут, до речі, святкував таку ж дату, як і чиївці недавно. Мені тут усі Данила Гавриця згадується. А чого ж Верховна Рада не прийняла постанову? Верховна Рада спищена їх. Так, як і на чиївці, так і приємно. Там святкування після осінь. А осінь, посилі, так, так. Це правда. Так от, коли я прибув цю школу, школа восьмирічна була, дуже цікаве село, от раз уже кажу. І раптом мене, роблять класним керівником, бо дуже багато вчителів вчилися заочно і писали дипломні роботи, взяли відпустки, і мене роблять такого, юнака, недосвідченого, який не знав педагогічної методики, роблять класним керівником. І от я обрав дуже простий шлях. Я, діти сільські, не мають часу, коли пасуть худобу, купають город, не мають часу на вивчення правил. А я ставлю гарні оцінки за те, що за розуміння цього правила. І я не помилився. Зараз в Чернівцях живуть десятки моїх випускників. Я горжуся ними, це гарні, файні люди. І от раптом в колективі цьому невеличкому з'являється чоловік, суцільно білою головою, його звали Онуфрій Перун. Значить, був у нас такий дуже розумний завуч, який знав дещо про його долю. І тому так, делікатно поза, такі в неофіційні обстановки, хлопці менше, бо є стукачі. Стукачів було навалом, це ясно. І от ми потихеньку починаємо знайомитися. Всякі відбуваються акції, святкування і так далі. Ми помітили, що в нашому колективі це потужний інтелектуал, який, розумієте, десь щось він не домовлював, бо я його розумію, Тарас сказав дуже правильно, але потужний. Ми навіть одного разу, коли сиділи на храму, то він взяв, щось йому збрело, він почав на різних мовах читати вірші, сонети, і раптом він нам на дощі читати китайські іерогліфи. От демон згадує, що у нього була тяжіння до боліглотства, до вивчав мови давалися легко. Це був надзвичайно цікавий чоловік, розумієш? От я їх тепер бачу перед собою, і мені я говорю, що я дуже багато почерпнув від нього, особливо я дуже ходив до нього на уроки. Уроки були потрясаючі. З нього влився матеріал, якимось таким дивовижним, значить я просто був захоплений цим. І справа в тому, що я щасливий, що я мав нагоду працювати з таким чоловіком. Оце я хотів вам сказати, панове. Але є ще така, ми дуже багато говоримо про майстерність Демонта, але не надаємо, не робимо ніяких оцінок. Я хочу цю оцінку сказати по-сільському. Не дай Боже, і ми не маємо права допустити, щоб повторилося те, що є описано в Декамероні 20. У нашій державі, ви бачите, є вже такі легесенькі диктаторські замашечки з'являються, там то вже ніхто не помічає. І це елементарно суспільство може скотитися в це болото. Не дай Боже. Тому спасибі вам, бригаді, яка робила книгу гарну, перекладачам, упорядникам і так далі. Дай вам Боже здоров'я і наснаги на нові добрі справи. Дякую. Шановне товариство,
скажу, у нас сьогодні в гостях є Неля Денисівна, єдина жінка, яка бачила живого Петера Демлінта. Я думаю, вона так пару слів зараз сама скаже, як вона його направду бачила. А в мене в руках фотографії це ті цілком ті місця, де працював саме Петер Демлінт. Він Макшейдером працював. Де він себе міряв? Це ті місця. Це колема, цей кінотеатр, де він в посілку Ягодному до 60 років грузив і книжки, в тому числі. І тут є, як золото добувають, те, що він в цій книжці пише. Це такі старенькі, вони будуть в нас, вони хвилювалися. Що вони так знають? От як золото, це, що пише Демлінт. Так, хай вона скаже. Я його бачила як? Я вам скажу, що я не знала і не думала, що це така людина. Я побувала в гостях знайомих у Ягідному. І мені, значить, там велике свято було. Люди так на площі стояли. І мені показують. От, от цей чоловік, це Петро. Він писатель, він все пише, пише, пише. Ну, що я вам скажу? Високий, на свій вік стрункий. Але ви знаєте, ви пробачте, мені він показався зовсім не показним. Худощавий. Вже на колемі в ті часи, коли він закінчував, було все. Ви знаєте, вона так обезпечувала. Тоді, коли він жив і працював, що він коли не звільнений був, там були страшні умови. І звичайно, то, що він пише, ви знаєте, це, як вам сказати правильно, це така легка сказка така. Це, ну, як ви розумієте, це дуже поверхносно, дуже легко. Умови були жуткі. Щоб вам розказати, ви знаєте, про Колиму і про той народ можна говорити дуже багато, то не хватить часу. Умови були жуткі. Ви уявляєте, що таке? 9 місяців зима, і тільки 3 місяці – це весна, літо і осінь. Умови жуткі, комарі жуткі. І якщо хтось штрафився за цих зеків, як вони називали, так вони називають, і тепер один одного. Ну тепер то ні, бо я вже давно не так. Вони просто як робили? Роздягали до гола, прив'язували до дерева, і через троє четверо суток там залишався білий кістяк. Все. Умови жуткі були. Зимою їх ганяли по снігах. Ми жили рядом, я не в тому районі жила, рядом, і там правильно хтось сказав із вас, що Колима, вона більше як Україна вся. Там у нас, наприклад, Магадан – це обласний центр, а наш район всього-навсього був на відстані 700 кілометрів від обласного центру. Ну, але що, Колима багатюща, ріки, риба, ліси такі, слухайте, ягоди безмірно, гриби. Ну, а народ дуже важко жив в свій час, дуже важко, дуже багато пережито. Там дуже багато було талановитих людей. Я ж кажу, я в свій час дуже шкодую, що я не звернула увагу на ту людину. Мені показалось, ну пише так, пише, ну що. Але якби я знала, хто Петро Демлінт. Звичайно, а бібліотека в Чернівцях буде. Так, і що не в Чернівцях, я цього не знала. Ніколи. Це дуже, якби я тільки знала, що в Чернівцях, я б з ним дуже близько познайомилася. Тому що, ви знаєте, звучить на Колимі, я 10 років прожила, ви знаєте, безмірно тягне на Україну. І здається, що приїду і буду цілувати землю свою. На матірі, правильно. Але ви знаєте, що до неї, до Колими, до того прив'язуєшся сильно, люди, видно, то, що клімат, от там морози до 63-65 градусів бувають. Якщо 45 градусів, це вже тепло. Люди настільки доброзичливі, настільки дружні, настільки чуйні, що я вам не можу передати тої атмосфери. І як там прожив стільки, ви знаєте, вростаєшся туди. І любов залишається до кінця твоїх днів. Да. Так, як ви замітили, мабуть, всі, так і в нього. Він був звільнений, він вже все, він мав право їздити, але він ще довго повертався в своє Ягідне. Селище там, районний центр, це не таке, як наш. Там невеличке, як наше село велике. Дуже просте, дуже довольно бідне, довольно грязне. Але ви знаєте, люди дуже-дуже добрі. І ви знаєте, то не забувається. Якщо там прожив, забути це вже важко. Так що тільки шкодую, що я можу сказати, шкодую, що вище не знайома. Але хто знав, що це як так розуміло? Але бачила тобі. Але, на жаль, я не думала, що це він, що такий враження він не справив. Я так подивилася, худощавенький, високий, худенький. Дуже просто одягнений. А він на книжки гроші тратив, які добрянські. Так.
мають за так. Тоді в нього була найбільша бібліотека. Стоїв кланятися. Добре. Дякуємо. Дякуємо вам усім. Дякуємо бібліотеці імені Анатолія Добрянського. І дякуємо і всім, хто виступав, і всім, хто слухав. А від імені видавництва, ні? То подякуючи й тим, хто придбає книжку, там може, але то вже таке. Добре, то до побачення.